Привіт! Ви дивитеся програму Lounge News і прямо зараз дізнаєтеся свіженькі новини про зірок. Усе цікаве та яскраве, любовне та скандальне життя шоу-бізнесу. І з вами я, Кристина Солоніна. Не перемикайте, адже далі ви дізнаєтеся про таке. Емілі Раташковські вигуляла сукню українського бренду. Кейт Гадсон влаштувала вечірку перед пологами. Настя Каменських відправилася до Флориди. Поки вся увага модних критиків та експертів прикута до тижня моди у Парижі, деякі відомі моделі все ще гуляють вулицями Мілано, де також нещодавно пройшов аналогічний щорічний захід. Серед таких опинилася і Емілі Раташковські. Відпрацювавши два покази, красуня гуляє італійськими вуличками та насолоджується життям. Не зраджує Емілі своєму відвертому стилю в одязі, обираючи спокусливі міні. Судячи з останніх знімків, модель зупинила свій вибір на сукні з нової весняно-літньої колекції українського бренду «Бевза», яку доповнила чобітками з крокодилячої шкіри та окулярами-лисичками. До речі, саме це плаття Емілі одягала днями раніше для репетиції показу «Версача». Схоже, Емілі до вподоби український бренд. Відома американська співачка Дженніфер Лопес пережила не надто приємну ситуацію під час крайнього концерту у Лас-Вегасі. Зірка обирає для виходу на сцену дуже високі підбори. І якщо зазвичай Джен вдається з легкістю пересуватися сценою, то цього разу слизька підлога у поєднанні з втомою підвели артистку. Виконуючи одну з ритмічних композицій, співачка послизнулася і впала. На щастя, із Джей все добре, і вона не отримала серйозних травм. Проте все ж взуття слід обирати зручніше, зробили висновок фанати зірки. Зовсім скоро 39-річна Кейт Гадсон втретє стане мамою. І зараз акторка ретельно готується до появи на світ доньки. Зіркова білявка вже показала прихильникам милу кімнату для новонародженої. Тож залишилося лише влаштувати вечірку перед пологами, що й зробила Кейт. Акторка влаштувала бейбі-шауер на задньому дворі свого будинку. На честь свята на галявині були встановлені білі довгі столи із стільцями і конструкція з троянд і гортензій, на тлі якої гості фотографувалися з майбутньою мамою. Для свого бейбі-шауер Гадсон обрала дуже романтичне вбрання. Кейт була одягнута в мережевне в'язане плаття білого кольору. Її ніжний лук доповнював нюдовий макіяж і ободок з квітами на голові. Одна з найвідоміших подружніх пар Великобританії очікує поповнення. У Девіда і Вікторії Бекхем невдовзі народиться п'ята дитина. Малюк з'явиться на світ вже в березні наступного тижня. За даними близьких джерел до пари, Девід і Вікторія поділилися радісною новиною тільки з найближчими друзями і родичами. Вони зробили оголошення, зібравши своїх близьких разом, після чого виголосили тост за майбутню дитину. І усі, крім Вікторії, випили шампанського. Вже навіть відомо, що новонароджену назвуть Керолайн, другим ім'ям самої Вікторії. Зараз у 44-річної Вікторії і 43-річного Девіда четверо дітей. 19-річний Бруклін, 16-річний Ромео, 13-річний Круз і 7-річна Гарпер. Первісток подружжя Бруклін був в шоці, коли батьки повідомили йому про те, що у нього знову буде сестричка. Решта дітей в приємному хвилюванні. Подейкують, американська співачка Брітні Спірс вирішила все-таки піти на поступку своєму екс-чоловікові Кевіну Федерляйну і збільшити аліменти, які сплачує за утримання їхніх двох синів. Колишній танцівник, котрий до цього часу отримував від Брід 20 тисяч доларів щомісяця, просив щонайменше 60, але задовільнився скромнішою сумою. Окрім двох спільних дітей з Брітні, Кевін виховує ще двох дітей від другого шлюбу. Заробляє чоловік діджеїнгом. Щоправда, ця робота не приносить достатньо для того, аби задовільнити всі потреби своїх нащадків. Сума, яку тепер сплачуватиме Спірс, поки залишається у секреті. Знаменита виконавець Ріана стала надзвичайним і повноважним послом своєї рідної країни Барбадоса. Артистка буде займатися питанням освіти, туризму та інвестицій країни. Прем'єр-міністр Барбадосу Мія Амор Мотлі відзначила, що Ріана має неабиякі здобутки у власній творчій діяльності і в бізнесі, а що головне, вона постійно нагадує світу про власне походження та культуру країни. Ріана дуже любить свою країну, що відбувається в її благодійності, особливо в сферах охорони здоров'я та освіти. Її патріотизм проявляється в тому, що вона продовжує ставитися до Барбадосу як до свого рідного дому, прокоментувала Мотлі. Ріана у свою чергу заявила, що пишається тим, що удостоєна такого почесного титулу і давно чекала можливості допомогти країні, де народилася. Варто додати, що поняття надзвичайного і повноважного посла є найвищим дипломатичним рангом, який тільки може мати посол-дипломат у багатьох країнах світу. Минулого тижня у Києві пройшов престижний конкурс краси «Міс Україна-2018». Цьогорічний
шоу пройшло на найвищому рівні. Зіркові гості, новітнє технічне та світлове оснащення та, як завжди, найгарніші представниці країни. Втім, і без скандалу не обійшлося. Ексклюзивні подробиці з залаштунків далі у нашому сюжеті. Українські жінки – найгарніші та найталановитіші. Щороку це з легкістю доводять організатори масштабного шоу «Міс Україна». Вже давно це не просто конкурс краси, а справжнє феєричне свято за участю зірок, авторитетних експертів та перших красунь країни. Перемога у конкурсі – це перший крок до великого успіху та популярності. 2 роки тому це на собі відчула Олександра Кучеренко. Тепер колишня «Міс» не просто глядач, а член зіркового журі. Я, як ніхто інший, знаю, якою має бути справжнє місто, тому що я сама пройшла цей шлях і знаю, які риси характеру мають бути у нової міс. Вона точно має бути, ну, звичайно, що красива, це може підтвердити кожна людина, і що міс – це обов'язково красуня, розумничка, тобто вона прекрасно володіє мовою українською, англійською, російською, вміє бути комунікабельною з іншими. А головне, що для мене, це її цілеспрямованість і прагнення до чогось дуже хорошого. Якщо Олександра згадує свій досвід участі у конкурсі краси з приємною ностальгією, то секс-символ українського шоу-бізнесу Даша Астаф'єва, виявляється, ні за що б не повторила це знову. Ой, така больна тема. Мені действительно в житті прийшлося пройти дуже багато всяких конкурсів, соревнований, всевозможных неприятных моментов, связанных с конкурсами красоты. Поэтому сейчас, когда мне говорят, почему ты не участвуешь там в том проекте, почему ты в том проекте, я не хочу, с меня хватило. То, что ты вышла в красивом платье одна из 100, завтра забудется, но запомнится, как ты себя вела, как ты шла к этому ко всему. И очень часто в моем опыте девушки, с которыми я участвовала, именно вели себя ужасно. Поэтому для меня это такое болезненное мероприятие, где нужно соревноваться, что-то кому-то доказывать, что ты лучше всех. Мне кажется, королева и те девушки, которые знают, что она внутри богиня, ей не надо ничего доказывать, не надо с кем-то соревноваться, не нужно. Очень часто еще всякие моменты неприятные, там коррупция и какие-то проявляются человеческие не очень приятные. Серед складу зіркового журі знайшлося крісло і для відомої телеведучої Маші Єфросиніної. Останні кілька місяців у житті зіркової брюнетки були досить цікавими і не схожими на попередні. Майже весь час Марія проводила в компанії молодого красеня, займаючись хореографією у рамках відомого танцювального проєкту. А ось як відреагував законний чоловік Маші на такий поворот подій, дізнаєтесь, як завжди, з перших вуст. Така історія цікава, що я проводжу з абсолютно чужим мені чоловіком по 6 годин щодня. Я з чоловіком своїм стільки не проводила жодного разу. Ну, чоловік не ревнує, все ж таки, яка таку красуню. Ні, не ревнує. Я їх одразу познайомила, сказала, що ось мій партнер Макс, в нього прекрасна дружина, він закоханий, все класно. І ви бачите, що ми навіть в це кохання не намагаємося грати, як роблять деякі. Кілька місяців тому Марія порадувала своїх численних шанувальниць запуском власного ютуб-каналу. Зізнається, якби не вдале знайомство, можливо, й досі не наважилася б вести власний блог. У мене був такий пошук, що б робити на ютубі. І я знайомлюся з одним крутецьким автором Ромою Гріщуком. Він керівник групи «Мама хохотала». І він каже, а я підписаний на твої п'ятірочки. Я кажу, да, він, це було б класний ютуб-контент. Я кажу, да ладно, ось ти його і будеш робити. Тому він зараз мій співавтор, я розповідаю про всі свої правила, нічого нікуди не списую, все знов-таки чесні мої історії. А він, так би мовити, усмішнює все це, і тому з'явилися всі ці Єлена Сосо, чоловік з вусами, вагітна тьотя, і всі ці мої альтер-его, персонажі, з допомогою яких ми можемо показувати нібито реакцію таку зеркальну на мої всі розповіді. Пройшовся червоним хідником і головний вусач українського шоу-бізнесу Павло Зібров. Народний артист України розміняв вже 7-й десяток, проте продовжує рости і не лише у творчому плані. Доброго вечора, Павло. Доброго вечора. Лише нещодавно ви дебютували як бальний танцівник. Розкажіть не тільки про свій бальний. Це ви бачили Віденський вальс там чи танго. А ви бачили, бачили які і Зібров? Врємя і стекло, да? Щоб Зібров танцював, ну це було саме страшне, мабуть.
ми вчили три дні один танець, потім прийшли до нас керівники і кажуть, ні, міняється танок, і в четвер ми почали вивчати новий. Тобто за два дні треба було поставити це все. Я не спав. Не спав, схуд, збляд, змарнів. Переживав страшно, але вийшов і трошечки пару разів опозорився, безумовно, тому що не в ногах воно, як то кажуть, було. Ну, мені сподобалось. По-перше, я дуже вдячний цьому проєкту за те, що я взяв цю гору, Еверест, і зійшов. Сам для себе я зробив. Можу я чи не можу? Можу. По-друге, прихильники, які мене підштовхували, прихильниці в основному це жіноцтво, от перед ними не ударить в грязь Павлу Ніколаєвичу. Да, треба було показати, що я спінку тримаю. І завдячуючи вам, прихильниці мої, дорогі мої жінки, я на 2 сантиметри виріс. Тобто в мене 1,88 м було, зараз 1,90 м. У конкурсі взяли участь 26 учасниць. Перемогу одержала киянка Вероніка Дідусенко. Проте недовго красуня святкувала солодкий тріумф. Стало відомо, що переможницю доведеться позбавити престижного титулу через приховування сімейного стану. Хто ж тепер представлятиме Україну в Китаї, організатори поки не оголосили. Аліса П'яткова, Михайло Дзірба, Lounge News. Настя Каменських вирушила до США, щоб презентувати свою нову пісню іспанською мовою під назвою «Полігросо». Артистка відвідала студію «Акесо Тотал Шоу», де дала своє перше інтерв'ю іспанською, а також в ефірі радіо «Каракал». Ще Настя презентувала свій хіт в ефірі шоу «ТН3» у Флориді. На ефір вона прийшла в ефектному міні з пишними рукавами і в чорних босоніжках на шпильці. Схоже, плани Насті захопити західний музичний ринок найближчим часом реалізуються. Творчість заради корисної справи. Гурт «Онука» презентували кліп, який буде спрямований на екологічну ініціативу. Усі зібрані кошти від монетизації кліпу на ютуб-каналі колективу будуть надіслані на розвиток сортувальної станції «Україна без сміття», де і був представлений публіці кліп. Зйомки проходили всього у 25 кілометрах від Києва у Підгірцях. Саме там знаходиться головне звалище побутових відходів столиці, яке за десятиліття існування виросло до розмірів 27-поверхового будинку. Популярна українська телеведуча і співачка Оля Цибульська презентувала ліричний саундтрек «Дивовижне життя» до комедійного мультфільму «Смолфуд». Прем'єра фільму відбудеться вже 28 вересня. Ліричне відео з перших секунд завойовує серця глядачів яскравими кадрами з мультфільму, надзвичайно ніжним виконанням співачки. Як зізнається сама артистка, з народженням сина вона стала дуже уважно ставитися до мультфільмів, які дивиться її малюк. Адже кожна сцена і фраза з екрану впливає на дитячу свідомість, тому молода мама дуже старалася. Справжній гімн для тих, хто любить це життя, як я, прокоментувала прем'єру пісні Оля в своєму інстаграм. Життя – це масове вбивство. 59 мільйонів смертей на рік. 1,9 на секунду. 158 тисяч 857 людей щодня. Доки ви прослухаєте цей абзац, на світі вже помре зо 20 людей. Тому потрібно прожити життя так, аби воно не було безглуздим. Це головна думка, висловлена Фредеріком Бербедером у новому виданні «Життя без краю». Французький письменник презентував український переклад свого нового роману в Києві. Як це було, розкажуть журналісти «Правда тут». Я вас кохаю. Так розпочалася презентація українського перекладу нового роману Федеріка Бекбедера «Життя без краю» у Києві. Мені дуже приємно бути тут сьогодні з нагоди виходу мого останнього роману. І ще приємніше, тому що цей роман вийшов тут раніше, ніж у Росії. Ця книга – це розповідь про смерть і життя. Про те, що хтось кожної хвилини народжується, а хтось помирає. Про те, що потрібно боротися за своє життя. Це історія такої собі надлюдини, яка при тому ризикує померти. Тому що всі ми знаємо, коли людина шукає вічного життя, вона може бути за це дуже суворо покарана. Вікторія зацікавилась творчістю французького літератора ще у 16. Зараз їй 29. Але вона продовжує читати і перечитувати твори цього автора. Життя правдива і відкрита, може, з легкою долькою цинізму, але вона відкровенна. А от Дмитра зацікавила творчість Бекбедера завдяки фільмам, відзнятим за мотивами його творів. Цинізм. Цинізм такий здоровий, часом дуже нездоровий. Тобто він любить людство так, як частенько люблю його я. І це нас поєднує. Сам Фредерік, він завжди радий, в принципі, відвідати Україну, особливо як письменник. Це для нього, як він каже, другий такий досвід. Єдина проблема, мабуть,
зробити так, щоб наші плани співпали з його планами. Організатори додають, що окрім презентації, прихильники письменника мали можливість поспілкуватися з Бекбедером у неформальній атмосфері під час перегляду фільму «Ідеаль». Ірина Жовтоног, Павло Мельник. Новини «Правда» тут. На сьогодні ми на все. Дивіться кожного дня з понеділка по п'ятницю програму «Лаунж Ньюс» о 19:15. І буде завжди в курсі новин про зіркових. До зустрічі. Па-па!